І так, всіх знову вітаю на моєму каналі. Пропоную вашій увазі другу частину розбору блоку живлення до комп'ютера. Значить, хто не дивився попередні відео, можете проглянути. Там десь зверху з'явиться посилання на нього. А тепер більш детальований розбір, ну, з моїми відповідно коментарями. Так, кулер зачіпати поки що не будемо. В мене є певна кількість таких кулерів. Буде їх достатня кількість. Розберу, подивимося, чи є в цьому зміст, щоб їх розбирати. Поки кулер в сторону. Це повністю корпус з болтиками та гайками. Радіатори. Так, ну, різне сміття пластмасове. Так, безпосередньо сама плата. Так, скусуємо, відломуємо все, що можемо. Тут, до речі, має фен побутовий, фен будівельний. Можна це все зробити набагато швидше. Розігріваємо ззаді кришку і, в принципі, це все знімається. Можна також, в принципі, розлітається все. Бачите, ще один такий момент. Ми будемо відкусувати для того, щоб нічого не розлетілося. Навіть цікаво, що тут де всередині. До речі, хто захоче подивитись більш детальований розбір, я буду кожні транзистори, резистори в коротеньких відео під великим збільшенням постараюсь зняти і показати, що ж там всередині. Так і розлітається все. Тут навіть мід є трошки. Не знаю, чи видно, чи це мідь, чи це покрашено просто. Всередині, як то алюміній, побачимо. Ну, по можливості, звичайно, відкусувати треба чим понижче. Я думаю, з часом я трошки наловчусь. Так, в принципі, я зняв з плати все таке, що можна було зняти, спеціально надламав.
принципі, буває, що тут мідь може бути, хоча, як ви бачите, тут її явно немає. Ну, старатись контакти, там, де провода припаяні, відкусувати чим подрібніше, тому що там можуть бути шматочки міді, а мідь має гарну ціну. В принципі, всю іншу таку дрібноту я вже не скусював, якби сенсу не бачу в тому, щоб її скусювати. Хоча подивимося, потім детальовано більш в коротеньких відео покажу, як це все виглядає більш так зблизька. Так, і того дві катушки з міддю. Так, конденсатори. Так, різні транзистори. Тут, до речі, позолота може бути. Потім подивимось. Так, це у нас що таке? МПЕ-105К. Не пам'ятаю. Вроді тут платина може бути. В чому я лічно сумніваюся, але щось тут може бути. Так. Ну, тут алюміній. Може бути трошки міді. Так, тут також подивимось, що тут є. Так. Значить, провода. Провода деякі розчарували. Стальні. Стальні. Частина проводів стальних. Кидаю їх в чорний метал. Ну, обпалювати смисла не бачу, якщо чесно, тому що втрати будуть набагато більші. Так собі все разом скинув чорний метал та й все. Так, що у нас тут? Алюміній. В принципі, можна повідкусувати, але самі вирішуйте, наскільки це буде цілесообразно. Тобто, чи є смисл втратити час на нього. Значить, тут в нас повністю провода мідні. Конектори, ну, зараз розкусимо. І ще пару штук виймемо повністю, подивимось. Плата також в чорний метал. Як то кажуть, фінальне резюме. Ну, провода, скажімо так, буду з них мідь добувати трошки пізніше, коли назбирається їх нормальна кількість. Тоді просто там обрізатись буде і провід буде витягуватись. І так далі. Так, пластмаса. Через що? Ну, тут давайте попередньо зважимось. 91 грам. 92. Ну, приблизно, ну, подивимося, який звичайно вихід. Ну, я думаю, що приблизно вся ізоляція буде важити, ну, грам 15-20 повинна важити. Може навіть трошки більше, тому що ще контакти, от, вони також свою вагу мають. Тому збереться достатня кількість, буде окреме відео по тому, скільки можна з проводів дійсно достати. Ну, самі погодьтесь, зараз тут 90 грам, мінус відходи. Дійсно, треба збирати нормальну кількість. Тобто, хороший варіант, коли збираєте там 2-3 кілограми, тоді можна, в принципі, цим питанням займатися. Опалювати, як варіант, ну, не знаю. Вирішує кожен по-своєму, я вважаю, що це дуже великі втрати. Хоча, якщо у вас його тонами, там, чи сотнями кілограм, то вам дешевше, звичайно, його випалювати. Якщо кількість невелика, там, в межах там пару кілограм до 10, то є зміст трошки погратись. Так, тут також є трошки міді. Вже навіть відкусимо, зайве розсипається. Все в чорний метал. Якщо ви бачите, що ви чомусь не маєте, не можете дати раду, все кидаєте в чорний метал. Воно там не пропаде. Все одно на черметах. Ну, я думаю, ви погодитесь в тому плані, що все одно вони ваги крутять в свою сторону. Не всі, але крутять. Так, тут у нас мідь. Тут так само буде мідь. Відповідно, це все до ваги. Ну, я думаю, що так навскидку міді тут може бути, ну, максимум мега 100 грам.
Ну, що є? Немало. Що немало. Так, що у нас тут аж цікаво? Ну, це у нас однозначно. Тут у нас однозначно, скоріше всього, що алюміній. Зараз подивимося. Лакований алюміній. Хоча може бути і мідь. А тут, до речі, мідь. Жовта алюміній, червона – це мідь. Тобто теж вже плюс до ваги. Коротки, до речі, да. Мідь. Жовта, зараз подивимось. Тому всім рекомендую підписуватись на канал. Відео будуть взаємопов'язані між собою. В дечому перекликатися. Тому ви будете кожен раз отримувати якусь нову і цікаву інформацію. Так, ну... Так, ну дуже гнеться, навіть якісь ошмітки. Так, що у нас тут? Так, це у нас така радість. Так, це у нас, дивимось, що тут всередині. Відверто скажу, мені самому цікаво, що ж тут всередині. Ну тут явно видно, що це алюміній. Збираємо ресурси, чорний метал, так само алюміній, так само кулер. Тобто все в процесі буде перевірятись і доповнюватись. В кого які є рекомендації, пишіть на канал, додавайте відео. Я надіюсь, даного роду відео будуть для вас цікаві. В подальшому будемо розбирати не тільки блоки живлення, всяку різну дрібну електроніку. І не тільки. Тому підписуємось на канал, ставимо лайки, коментуємо, включаємось, переглядаємо. Сприймаю конструктивну критику, поради. Все для того, щоб я розвивався і щоб ви розвивались. Тому всім гарного настрою, всім тільки позитиву, всім удачі, всім пока!